Світлана Лабада збрила брови. Міністр Ткаченко сміється. Європа буквально перефарбовується. Мінцифри заборонило грати. Вітаю вас, друзі, вороги і ворогузі. Мене звати Сашко, ви на каналі Драглі. І це Драглі Ньюз, тижневий огляд новин культури. Річницю повномасштабного вторгнення вирішила відзначити російська співачка українського походження Світлана Лабада. Вона випустила трек під назвою «По-українське», вочевидь для того, щоб завдати нам додаткових тортур, відтак емоційно складний день. У кліпі її нарядили стилісти Аліни Паш, а трек написаний в стилі поп-хіп-хоп, або можна сказати, що це тріб'ют творчості Потапа. Збриті брови російської співачки натякають на нестабільний емоційний стан людини, яка страждає від війни. Проте кострубаті рухи хореографії мають говорити нам про її рішучість і незламність по-українськи. В контексті творчого шляху російської виконавиці все це виглядає досить гидко. Хоча на кліп було витрачено чимало грошей вочевидь. Колись я спродюсував кліп, який ви ніколи не побачите, але з досвіду скажу, що, скоріш за все, витрачено було десятки тисяч доларів. Яка частина коштів, вочевидь, пішла на стіну з позитивними коментарями під кліпом, адже жодного поганого слова ви там не знайдете. Ну, принаймні, поки що. А критикувати є за що. Адже російська співачка використовує в тексті слова, які їй не належать. І це спотворює сприйняття російської співачки українцями. Адже якщо послухати, що говорила співачка у інтерв'ю ЦАПів ще пару місяців тому, то зрозуміло, що вона підтримує антиукраїнську тезу про те, що російська мова не є мовою Путіна, а також росіянам теж дуже тяжко. Я общаюсь со многими людьми, которые выехали из России. Я с ними поддерживаю отношения, но им крайне тяжело тоже. Но они сделали тоже поступок, потому что они взяли и лишились всего своей жизни. Просто взяли своих детей и сделали большой шаг, уехали жить в другую страну. И, конечно, многие вопросы по поводу языка, русского языка. Почему вы поете на нашем языке, русские ребята русскоязычные говорят. В основном боты, заходишь на страницу, ничего нет. Вот, и я говорю, что я уже давно отвечала на этот вопрос. Я всю жизнь говорю на русском языке, моя семья говорит на русском языке. И русский язык не принадлежит русской власти. Огромное, гигантское количество людей по всему миру, русскоязычных, в Казахстане, в Армении, в Грузии, в Израиле говорят на русском языке. Они будут продолжать на русском языке говорить, потому что они говорят на нем всю жизнь. Втім, виглядає так, ніби накопичень у Світлани Лабади вдосталь, щоб випустити, ну, хоча б ще з десяток таких кліпів. Можливо, таким масованим музичним обстрілом вона й намагається схилити українців до миру. Я закликаю вас не дивитись і не слухати ні це, ні інші творчі доробки російської співачки, адже прийняття її в нашому просторі свідчитиме про доступ до українців і також її друзів-кацапів, що ми не можемо допустити, а вже ж. Таке скоре прийняття російських діячів з українськими паспортами в Україні знищить зародки Інституту репутації, і ми не можемо цього допустити. Я вже ж закликаю вас слухати нових українських виконавців, яких ви можете знайти на каналі У Тучі, де вона робить рекомендації, а також в Тіктоці є акаунт «П'ятничні релізи», де ви зможете почути про найновіші треки українців. Слухайте українське. А тепер перейдемо від російських діячів культури до українських діячів культури. А саме йдеться про колишнього президента OnePlusOne Media Олександра Ткаченка, який дав інтерв'ю не менш цікавій персонажці Яніні Соколовій. Вони зустрілися в барі при свічках, аби Яніна поставила тимчасовому міністру культури усі незручні запитання, особливо, що стосується культурної спадщини, яку вчасно не вивезли. Звичайно ж, пан Олександр розвів руками, адже про наступ заздалегідь йому ніхто не казав. Ви знали, що 24 лютого почнеться війна? Ні. Тобто президент знав, прем'єр знав, ви не знали? Ми не знали. Інформацію про те, що буде 24 числа напад, до нас доведена не була, тому ні, не знали. Я б з радістю зробив реакцію для вас на це відео, але пан Ткаченко обрав тактику занудства і флегматизму, а тому я не можу піддати вас на ці тортури. До речі, якщо ви вперше на каналі, підписуйтесь на Драглі, адже тут ви знайдете новини, реакції та подкасти про світ культури.
Ласкаво запрошую до забави. Отже, міністр стверджує, що чинне законодавство не дозволило створити механізм для вивезення об'єктів до початку воєнного стану. Як людина, яка вивчала музейну справу і в Україні, і в Німеччині, я можу ствердно сказати, що будь-яка транспортація об'єктів культури чи мистецтва завжди негативно відображається на колекції. Тим паче в умовах, коли потрібно все робити дуже швидко. Уявіть собі, якби ви переїжджали з квартири на іншу квартиру, мали прибрати всі свої пожитки і зробити це, наприклад, за одну добу. Це був би непростий процес, і ви точно щось би загубили. А тепер уявіть, що ваші пожитки – це об'єкти культурної історичної спадщини, які і складають матеріальну базу культури. Жодного артефакту не можна губити, бо без матеріальної спадщини історія нації перетворюється на казочку. А це прямо стосується національної ідеї. Яку національну ідею плекає пан міністр, можете послухати самі. Національна ідея для Олександра Ткаченка, як для міністра культури, інформаційної політики, в чому вона? Якщо ми говоримо про сферу культури, мені здається, що найкращою національною ідеєю було б інтеграція української культури на провідні ролі в світі. Що ви для цього робите? Окрім претензій Яніни щодо єдиного марафону, в який її не пускають, в інтерв'ю можна почути, як пан міністр хіхікає на закиди щодо тризуба, який розробило агентство «Банда» в співпраці з Мінкультом. Ви пам'ятаєте. Що це за х**я була із новим символом тризуба? Що це за х**я була, пане міністре? Цитую вам нашого глядача Костянтина. Що ж, вам теж весело? Ставте вподобайку і діліться думками в коментарях. А тепер переходимо до хороших новин. До річниці повномасштабного вторгнення світ перефарбовує себе в жовто-сині кольори. Як, наприклад, Ейфелеву вежу чи дорогу під російським посольством у Лондоні. Група активістів Led by Donkeys зробили акцію протест, через що їх затримала лондонська поліція. Мені дуже подобаються такі акції, адже вони нікому не шкодять і яскраво привертають увагу до України. Дуже хотілося б, щоб подібних акцій під терористичними посольствами було більше. Тим паче, що у тій самій Чехії можна побачити інформаційні дошки про те, як кацапи допомагають українцям і прикидаються хорошими. А в Німеччині рашисти проводять свою ходу, звичайно ж, під звуки циркової музики. Ще акції рашистів має пройти в Німеччині, поки вона їх заборонить нарешті. Тому очевидно, що тисячі концертів і виставок – це прекрасно, але в пріоритеті має також бути блокування акцій рашистів. Адже тут йдеться не про свободу слова, а про пропаганду. І щодо пропаганди. Українці вимагають від Мінцифри заборонити комп'ютерну гру Atomic Heart, створену за кошти Газпрому. Її випустили кілька днів тому, і гравці вже знайшли чимало пасхалок на тему російської агресії. Ось, наприклад, дрон, який несе горщик з геранію, а геранію рашисти називають шахіди. А ось баночка свинячого фаршу, пофарбована в жовто-синє. В цілому сюжет гри показує майбутнє, в якому терористична організація під назвою СССР не розвалилася і наповнена радянською символікою, забороненою в Україні. Так, пан Олександр, можливо, тисячі виставок і концертів зібрали чималу аудиторію у Європі. Але комп'ютерні ігри мають в рази більший потенціал охоплення. Та ще й молодої активної аудиторії. Тому заборона Atomic Heart в Україні – це база, а в світі – це завдання. В тому числі для Міністерства культури. Днями канал Драглі відзначив день народження. За останній рік було випущено, попри все, 40 відео і з'явилося 3,5 тисячі підписників. Я дякую вам, що ви дивитесь і підтримуєте і канал, і особисто мене. Це дуже-дуже цінно. І також я дякую тим, хто уможливив існування цього всього сьогодні. Це воїни, лікарі, комунальники, надзвичайники, всі ті, хто захищають нас з вами. Я схиляю голову перед тими, хто віддав своє життя за нашу свободу. Завдяки вам ми обов'язково переможемо. А тому я впевнено кажу, до зустрічі в наступному відео.